«Укроборонпром» вперше презентував свої найновіші розробки на престижній міжнародній виставці озброєння у Вашингтоні. Український стенд видно здалеку завдяки зразкам БТР-4 та безпілотника «Фантом-2». Загалом наша країна пропонує оглянути 26 експонатів, серед яких гвинтівка М4 створена за американською технологією. Танковий двигун нового зразка та й сам танк «Оплот». У нас є потенціал у двосторонній співпраці, і тому сьогодні ми тут, на виставці AUSA, для того, аби якомога більше компаній дізналися про наші можливості, про наш потенціал, і щоб з цього народились нові проекти, які працюватимуть на благо США та України. Представники «Укроборонпрому» зазначають, що більшість зразків відповідають стандартам НАТО. Вони є конкурентноспроможними, бо були випробувані під час реальних бойових дій. А це серйозний аргумент для закордонних покупців, як зброї, так і технологій. Я кажу серйозно, що американці можуть навіть розглянути можливість виробництва БТР-4 тут, в Сполучених Штатах. Чому? Тому що там сертифіковані компоненти вже 4 під натівський стандарт, там є американські частини, тому це може бути спільне виробництво. Американці презентували модифіковані «Хаммери» та ще декілька броньованих машин, але найбільшу увагу привернув ось цей прототип гелікоптера Bell V-280. Моделі пророкують велике майбутнє через вертикальний злет. Крім того, вона двічі швидша та має вищу можливість для маневрів за звичайні гелікоптери. Має футуристичний дизайн та потужне озброєння на борту.